Привіт, вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на п'ятницю, 16 березня. Отже, на території Буковини 16 березня хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 2 морозу до 3 тепла, денна температура становитиме 7-11 градусів вище нуля. У Чернівцях 16 березня хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, а вдень очікується невеликий дощ. Температура вночі коливатиметься від 1 морозу до 2 градусів із позначкою «плюс», денна температура становитиме плюс 5, плюс 10. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1945 році плюс 16, а мінімальна у 1952 мінус 17. Час сходу сонця 16 березня 6 година 26 хвилин, а заходу 18:23. Тривалість світлового дня 11 годин 57 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». 16 березня іменини святкують Зіновій, Роман, Сергій, Анатолій. А ще цього дня – Міжнародний день сну. За мить рубрика «Календар за місяцем». Шістнадцяте березня – 29-й день у календарі за місяцем. Сприятливий час для навчання, реалізації творчих ідей, а також наукових досліджень. У цей день можливі цікаві знайомства та зустрічі, які принесуть багато позитивних емоцій. Астрологи радять позбутися непотребу і всього зайвого. Тож присвятіть час домашнім справам. Будьте уважними і зібраними, аби не потрапити в неприємну ситуацію. На цю годину це вся інформація про погоду, а ми ж зустрінемось на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!